Викликав швидку для своєї дружини, але медики не їхали. Тому пішов до лікарні та вдарив ножем медпрацівника. Так про нічні події розповідає сам затриманий. 0,5 літра коньяка випив і 1 літр пива. Пам'ятаю, що пішов ругатися в поліклініку. Постраждалому знадобилась медична допомога. Потерпілого госпіталізовано з колото-різаною раною грудної клітини. Наразі його життю загрози немає. Підозрюваного затримали протягом доби в його ж оселі. На місці знайшли ніж, яким, ймовірно, скоїли напад, розповіли в поліції. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Зловмисника затримано в процесуальному порядку. Слідчі територіального відділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у навмисному тяжкому тілесному ушкодженні, тобто умисному тілесному ушкодженні, небезпечному для життя в момент заподіяння.